час воєнного стану права людини звужуються і на мирній території України. Так, 1 травня набули чинності зміни до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення порядку здійснення кримінального провадження в умовах воєнного стану. І вони, зокрема, передбачають зміну процедури розподілу матеріалів кримінальних проваджень. Керівник органу прокуратури отримав право користуватися певними повноваженнями слідчого судді, і так само визначено строки окремих процесуальних дій. Детальніше про новації говоримо із юристом Антоном Борисенком. Пане Антоне, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, чи можна говорити ось те, що вже фактично більше ніж тиждень діє в Україні, чи можна констатувати, що це також відбувається зараз звуження прав і свобод людини? Шановна студія, треба казати про те, що в дійсності у нас з 1 травня введено в дію ряд законодавчих новел, які покликані з введення військового стану в Україні. І казати про порушення конституційних прав у нас звуження. Є... Звуження. Про порушення. Так, в дійсності є звуження конституційних прав, але воно у нас визначено законодавством, визначено відповідним указом президента України, передбачено законодавством, і воно все, хоч і є звуження, але не воно діє в рамках все одно законодавства і беручи до уваги війну, воно оправдане. Моє враження як юриста і адвоката. Дуже багато там є, власне, тому і процесуальний кодекс в внесені зміни, так саме про ось таких процедурних моментах. І от що мене так само зацікавило, що, здається, збільшили час, коли можуть, який час можуть тримати під вартою, так, я розумію, арешт з 72 годин до 9 діб аж. Чи якась інакша ситуація зараз із цим? І от для того, аби ось ця процедура була застосована щодо людини, то які повинні бути на це умови? В дійсності було збільшено час адміністративного затримання і подальшого арешту, якщо буде винесено відповідне рішення суду. І також дано повноваження, в тому числі, так, треба звертатись до суду, але щоб була можливість застосувати арешт, але при тих обставинах, якщо це є. Якщо цього неможливо застосувати, то це можливо зробити і виходячи з інших законодавчих новел, виходячи з постанови прокурора в даний момент. Тобто 9 діб таки з'явилися? Так. І ще, от якщо ми говорили про розширення повноважень, так, і їх трошки перекладання, так би мовити. От ви зараз сказали, якщо суддя є або судді немає, ми розуміємо те, що може бути таке, що зараз слідчий суддя не може виконувати своїх повноважень, то може призначати, я так розумію, прокурор? На нього покладені теж ці повноваження? В дійсності зараз під час військового стану у правоохоронних органів, в тому числі в органі прокуратури, трошки набагато більше повноважень, але вони в дійсності є в даний момент доцільними, і виходячи з тих обставин, що в дійсності, коли відбуваються бойові зіткнення і немає можливості звернутися до суду, адже суд може бути або вивезений, або розболений, або інше, то все одно це повинно оформлятися якимись документами. В даний момент це буде відповідна постанова про прокурора, яка в подальшому, спочатку війна, а потім вже рано чи пізно все одно переходимо в правове поле, і коли буде переведено в правове поле, тоді кожна особа, тому з якою було затримано, має право там оскаржити та інше, вже дивитись через призму законодавства мирний час щодо тих дій вірних або невірних зі сторони правоохоронних органів. І от, власне, ще одне таке з практичних для людей, що може бути більше, до чого вони можуть десь доторкнутися, так би мовити, це обшуки в нічний час без понятих. Насправді, дозволили ось це для правоохоронних органів, і які підводні камені можуть бути в такому дозволі? Я як адвокат завжди досить яро до цього ставився щодо процедури обшуку в помешканнях. Але зараз у нас військовий час, і в дійсності це оправдано. Саме головне, щоб співробітники правоохоронних органів цим не зловживали і все одно діяли згідно із чоловічих норм
з норм права, але адже все одно рано чи пізно, навіть якщо буде проведено обшук без понятих та інше, і буде щось навіть, напевно, можливо, знайдено під час цього обшуку, а потім в подальшому буде виявлено, що даний обшук був проведений без визначення процедури, то цей доказ, який було набуто під час обшуку, може бути визнаний недопустимим в судовому порядку. В зв'язку з чим, все одно не треба зловживати, але так, в дійсності право таке надано в даний момент. І останнє запитання. Наскільки вчасним, насправді, зараз, наскільки вчасними зараз є ось ці зміни до Кримінального процесуального кодексу? Тому що аж 1 травня війна значно раніше почалася. Зараз в нас, ми бачимо також дещо пом'якшення по відчуттях людей, наприклад, або хоча б по тому, що ну, звузився фронт. Так? Він дещо перемістився, якось так більш концентрувався саме на сході і на півдні. Натомість ми маємо ось таке посилення. Наскільки вчасно і наскільки доцільно саме, от, щоб з 1 травня почали, вступили в силу ось ці зміни? Ну, дивіться, не треба забувати, що ми живемо все ж таки в правовому, правовій державі, і у нас будь-який закон, він повинен був пройти відповідну законодавчу процедуру, щоб вступити в законну силу. Ну, маємо, що маємо, так він вступив не 15 березня, як його було прийнято, а вступив 1 травня. Але все одно, виходячи з того, тим, що ми відрізняємося її європейською державою, тим, що ми діємо згідно із нормами права, і має є як є. А в свою чергу щодо що фронт перемістився там тільки в Східну Україну та інше, ну не треба забувати, що є також якісь диверсійні групи, які можуть бути на всій території України, і в зв'язку з чим прив'язуватись до якоїсь території, напевно, що недоцільно, адже законодавство регулює всі правовідносини в рамках всієї держави України в цілому. В зв'язку з чим, я вважаю, що це обґрунтовано, щоб діяли на всій території України, і діяли як адвокат, вважаючи, якраз коли вони вступили в законну силу. Ну, коли вже вступили, вже з цього виходимо, адже кожна особа, в тому числі адвокат, каже за все, він буде дивитися, в тому числі, на порушення процедури, в тому числі, вступили закони слова, не вступили та інше, і буде за кожен нюанс питатися, вхопити, щоб признати незаконним якусь дію або бездіяльність. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І так, і розказали, насправді, те, що може, сподіваюся, нікого не зачепити, але, на жаль, так не буває. Тож, щоб люди знали, що так, якщо ось такі речі будуть відбуватися, вони законні на період воєнного стану, точно. Вам дуже дякую ще раз.